На Черкащині викрили банду наркоділків. Чоловіки, озброївшись вогнепальною зброєю, займались розповсюдженням важких наркотиків. Під час численних обшуків у злочинців виявили близько півтора кілограма амфетаміну, майже шість кілограм коноплі, а також пістолет та гранати. У при службі поліції повідомили, наразі зброю та речовини направили на експертизу. А проти членів угрупування відкрито одразу три кримінальних провадження. Слідчі дії тривають.